продовжують навчатися. З 14 вінницьких рятувальників пройшли міжнародні курси з догоспітальної допомоги при травмах. Протягом 2 днів надзвичайники розрізняли травми, проводили місцевий і травмоогляд постраждалих, включаючи ушкодження голови, хребта, кінцівок, грудної клітки та живота. Також рятувальники тренувалися зупиняти критичні кровотечі, звільняти прохідність дихальних шляхів, подавати кисень, накладати турнікети, бандажі та шийні комірці. Ми, як перебуваємо перші на місці події, надаємо домедичну допомогу постраждалому верству населення. І першочергові дії вони завжди є найважливіші в подальшому лікуванні даних осіб і транспортування їх до закладів охорони здоров'я. Відпрацювали працівники ДСНС і методи транспортування потерпілих за допомогою різноманітних нож, коли під'їзд бригад екстреної медичної допомоги неможливий. По завершенню курсу кожен учасник склав іспит і отримав посвідчення.